Сьогодні Україна відзначає День своїх захисників і захисниць. А о 9-й ранку уся країна зупиниться. Буде хвилина мовчання у пам'ять про воїнів, які не повернулися із поля бою. На півдні країни лунає повітряна тривога. Запущені з Криму кілька груп шахедів уже на території Одещини і взяли курс на північний захід, повідомляють повітряні сили. Стежимо за ситуацією, не ігноруємо тривог. Подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Щит, що закриває нашу піхоту з неба, веде розвідку та підсмажує російські окупаційні війська і техніку. Це армійська авіація сухопутних військ ЗСУ. Вертолітники 18-ї окремої бригади імені Сікорського на початку великого вторгнення боронили литовище Гостомеля і Києва. Зараз працюють на Донеччині. Через інтенсивність бойових дій їм доводиться здійснювати до 10 польотів на день. Наша Марина Асмолова поспілкувалася з пілотами до того, як вони відправилися на бойове завдання, і після його виконання. Кожен виліт для льотчиків – це ризик через ракети, як протиповітряні, так і класу повітря-повітря, які можуть випускати російські літаки. Євген – командир екіпажу. В авіації він 10 років брав участь у миротворчій місії в Конго. З початком Великої війни боронить країну від окупантів. Ми працювали під оборону Києва. Звісно, було трошки страшно, як і для кожного військового. Але ми всі робили загальну справу і розуміли, що якщо ми нічого не будемо робити, то буде біда. Всі працювали по максимуму. Бойові завдання льотчики армійської авіації виконують на ще радянських гвинтокрилах. Один із них – вертоліт Мі-8. Неофіційно пілоти називають його «корова» за характерний звук двигунів та велику вантажопідйомність. Мі-8 – це ж транспортний вертоліт, по определенню вважається. Но, тем не менее, Ми-8 наносят удары не хуже Ми-24. Мі-8 працює по окупантах некерованими авіаційними ракетами. Через інтенсивність бойових дій на Донеччині екіпаж бойового гвинтокрила може здійснювати до 10 польотів на день. Це бахмутський напрям, під яким ми зараз працюємо. Противник там зосереджує максимально своїх військ. Часто бувають дні, коли завдання після перезаряджання йдуть одне за одним. Цілі – усе, що може бути на передовій або поблизу неї. Штурмові групи, мінометні батареї, склади боєприпасів. Фронт у нашої бригади з 4 бригад армійської авіації. Ми знаходимося від Куп'янська до Мар'їнки. Усі справні вертольоти щоденно відправляються на завдання, а це неабияке навантаження для радянських машин. Дмитро – бортовий авіаційний технік. Від його рішення про справність гвинтокрила залежить, чи відбудеться політ. Зараз ми стріляємо, грубо говоря, як артилерія, тобто навісом з определеним углом тангажа. Снаряди летять по балістиці ракети і попадають в ціль. На лінії фронту вони випускають 30-40 ракет. От зараз ми бачимо, що хлопці повертаються із виконання бойового завдання. Зараз будемо в них питати, як все пройшло. Бойове завдання пройшло успішно. Виконали поставлене завдання, вразили наземні сили противника і повернулися додому без втрат, без пошкоджень. Вони працюють у безпосередній близькості до ворога і підтримують наші сухопутні війська з повітря. Не розуміють, що вони йдуть в один бік і може статися будь-що, і вони не повернуться, але в той же час вони на такому драйві, і поруч з ними, коли знаходишся, цей драйв заряджає і тебе, цей адреналін, навіть не будучи на борту, стоячи на землі біля зльоту, спостерігаючи зліт вертольоту, просто відчуваєш цю таку неабияку гордість, яка розпирає груди, і це дійсно заряджає на результат. Хочеться робити ту роботу, яку робиш, вдвічі, а то й втричі краще. Пілоти армійської авіації своїми надзусиллями витискають максимум із наявної техніки. Екіпажі переконані, західні гвинтокрили могли б дати нові можливості армії і цим наблизити перемогу. З Донецької області Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Україна стане одним із ключових світових виробників зброї і оборонних систем. Так підсумував перший міжнародний форум оборонних індустрій президент Володимир Зеленський. Наш новий формат з оборонними компаніями – це Альянс оборонних індустрій. Станом на цей вечір має вже 38 компаній-учасниць. Вони представляють 19 країн світу.
Плюс наші виробники сьогодні підписали на формі 20 документів з компаніями-партнерами. Угоди, меморандуми. Кожен такий документ стає потім новим виробництвом або посиленням існуючої співпраці. Працюємо і над тим, щоб в Україні виробляти такі потрібні нам системи ППО. Дійсно сильні. Загалом перший форум оборонних індустрій зібрав у Києві 252 компанії із 31 країни світу. Усі вони готові допомагати Україні виробляти зброю і спільно розробляти сучасні технології. Крім того, був заснований спеціальний оборонний фонд. Він поповнюватиметься за рахунок дивідендів від державних оборотних активів та від продажу конфіскованих російських активів. Херсонщина зазнала кілька ворожих ударів упродовж дня. Увечері влучили в одне із підприємств обласного центру полум'ям. Охопило виробничий цех. Вогонь гасили більше години, повідомляє ДСНС. А зранку російські ракети зруйнували у середмісті Херсона гімназію. Там пошкоджені вікна, стіни, стеля. У Нововоронцовці окупанти вдарили артснарядами по житлових будинках, магазину, кафе. Там пошкоджене електропостачання, а у Козацькому скинули вибухівку із дрона просто на 48-річного чоловіка. На Донеччині знову під ударом ворожої авіації опинилася Костянтинівка. Поранений 13-річний хлопчик. Пошкоджено 18 будинків і підприємство. Ще одне окупанти понівечили в Очеретному, а у Новоселівці російський артснаряд зруйнував школу. Від уламків керованої авіабомби постраждала трансформаторна підстанція і зараз без електрики 5 сіл. П'ятеро українців поранені через ракетну атаку на передмістя Запоріжжя. Дві влучили по Матвіївській громаді. Півдесятка будинків понівечені. А по прикордонню Сумщини росіяни били з артилерії, мінометів і танку. Щонайменше 5 разів з артилерії ворог вдарив по Нікополю. У столиці впали кілька елементів конструкції Дегтярівського мосту на Шулявці. Просто у розпал масштабних будівельних робіт. Постраждалих і загиблих немає. Попри досить активний трафік, заторів на дорозі не було. Для машин організували об'їзд. Як так сталося, що блоки завалилися, з'ясовував наш Влад Величко. Сьогодні у столиці впало кілька прольотів Дегтярівського шляхопроводу, який знаходиться позаду мене. Вся справа в тому, що тут використовують залізно-бетонні попередньо напружені мостові балки. До речі, це другий випадок, коли саме ці матеріали використовують для будівництва мостів в Україні. Перший такий був під час відновлення мосту поблизу Бородянки. Так от, за словами очевидців, одна балка зламалася, після чого зачепила 6 попередньо встановлених. Тобто, 7-ма балка почала ламатися посередині, її піднімали. Мав ось цей маніпулятор, але після того, як вона впала, вона створила такий своєрідний ефект доміно, після чого всі ці балки просто завалилися, і от зараз вони знаходяться просто на землі посеред Дегтярівського шляхопроводу. Ось цей прогін складався з багатьох таких балок, довжина однієї такої 36 метрів. Прибувши на місце події, ми поспілкувалися з очевидцями, тож вони розповіли нам, як це було. Пішов. Що люди голосують, я повернувся і бачу, як балка отак вигинається на крані. І вона наче вигнулася в один бік, потім в інший бік і почала ламатися. Удар був дуже сильний і наче ефект доміно. Тобто воно, як у повільненій зйомці, почало отак складатися одна балка на іншу. Його ширина мала збільшитися. Крім трамвайних колій, дороги та тротуару, тут також мала бути встановлена велодоріжка. Із 28 метрів його ширина мала збільшитися до 40. Також він мав стати на 1 метр вищим. І, відповідно, там прокладали нові колектори для стоків дощової води. Основні роботи планували завершити, за інформацією від КМДА, до 30 листопада. А от, власне, весь цей комплекс Дегтярівського шляхопроводу планували здати у 2025-му. Однак, після ось такої аварії, тепер зовсім невідомі, які ж будуть сроки відновлення Дегтярівського шляхопроводу.
Тяжкі опіки. До 70% тіла отримали дитина та дорослий через пожежу на нафтопроводі у Прикарпатті. Вони в обласній лікарні. Що спричинило розгерметизацію нафтопроводу у селищі Стримба, правоохоронці ще з'ясовують. Очевидці розповідають про стовп густого чорного диму, який було видно за 10 кілометрів. Вогонь дістався приватного сектору. Станом на тепер пожежу загасили. Загалом травмованих 9. На екстремальних атракціонах долають свої страхи незламні українки із ампутаціями. У Золотоноші на Черкащині запрацював табір, що допоможе їм перезавантажитися. Подивіться, які враження у нашої Ольги Косенко. Останнє тренування перед товариським футбольним матчем з працівниками табору. Із м'ячем Ольга Бенда. У 2017-му на Донеччині ворожі снаряди посипалися просто на позиції її бригади. Вже в шпиталі Оля дізналася, що втратила ногу. Лише з часом відчай змінився надією. Знову жити повноцінним життям. Вийшло так, що я повільніше не ходжу, так само активно живу. Маю двох дітей. Другу дитину я вже народила після поранення. Немає ніяких обмеження в голові. Приїхати на Черкащину в табір для жінок з ампутацією погодилася без вагань. Окрім психологічної реабілітації, тут сподівалася знайти справжніх подруг, які точно знають, через що ти пройшов. Ми дійсно одна одну з півслова розуміємо, в кого що може боліти, як треба підійти, як треба сказати. Перша зміна табору зібрала 9 жінок, зокрема і переселенок. Наталія з Маріуполя. Білі нас з воздуха, з неба, з землі, з моря. До Львова, де мешкає нині, добиралася кілька тижнів. Ногу втратила менше року тому через хворобу. Каже, саме після ампутації по-справжньому закохалася в життя. До того не цінила, вже зараз почала цінити більше. Хочеться побільше всього дихати, бачити, всього відчувати. Спробувати щось нове, вийти із зони комфорту, позбутися страхів. Такі цілі табору озвучують організатори. Ми побачили позитивні зміни і це відчувалось відразу. Одна з жінок сказала, що це вперше, що за 20 років вона вдягла на себе шорти. Це все про долання бар'єрів, про долання стереотипів. Ось в цій частині табору найшвидше перезавантаження. Це перший в Україні екстрим-парк для людей з інвалідністю з шаленою гойдалкою, скеледромом висотою 12 метрів, канатною дорогою та тарзанкою на роликах. Футбольні тренування щоденні, причому професійні. В планах створити національну команду. Тренує жінок президентка Американської федерації футболу для жінок з ампутацією Маккензі Гілмор. Каже, українки її вразили силою та наполегливістю. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Продав баранчиків та купив авто для ЗСУ. У селі Кам'яногірка, що на Вінниччині, восьмикласник Максим Кашпрук допомагає батькам розводити рогату худобу. Цьогоріч на виручене разом із татом придбали червоний «Жигуль». Машину Максим мріяв переобладнати і зробити з нею спортивну для себе. Самодужки почав ремонтувати та замінювати деталі. Але коли побачив оголошення, що із радянських авто роблять багі для захисників на передову, зрозумів, його авто для цієї справи підходить ідеально. І вже наступного дня машина Максима була у волонтерів. Бажання таке барани. Чи не будеш сидіти якось вдома, треба чимось займатися? Коли дитина оце позвонила, такий адреналін пішов, що його не можна передати. Я зі сльозами, я не повірила, що це дійсності хлопчика машина. Військові сьогодні зателефонували, сказали, що йому буде подяка особиста.